Від затору до затору кипить робота з розчистки річки Боржава в межах природно-заповідного фонду Атак. 26 червня, напередодні Дня Дунаю, закарпатці активно долучилися до екоакції. Подбали і про організацію, залучили техніку, облаштували кухню і зону відпочинку. Мої підрозділи працюють тут вже близько місяця. Проведено підготовчі роботи, розчищено близько 150 кубів деревини, яка створювала штучні затори на руслі цієї річки. І зараз на фінальному етапі ми бачимо, до чого це призвело. Зібрано великий об'єм ПЕТ-пляшки, скляної пляшки і частина деревини, яка створювала ці штучні затори. 150 кубометрів деревини, майже 30 бігбегів по 3 куба ПЕТ-пляшок. Багато скла та іншого сміття витягли під час акції. 9 заторів у басейні річки Боржава розчистили за суботник. Залишився ще один у важкодоступному місці. Варто додати, роботу почали ще на початку року. Встановили систему по відлову непотребу за допомогою спеціальних металевих сіток. Нарешті фінішна пряма. Ми розбираємо все сміття, яке затримала ця сітка. Ми бачимо, що система працює. Розчищаємо заповідні зони. Наступна річка – річка Латориця. І так буде з кожним притоком річки Тиса, який є на Закарпатській області. Насправді, це вже зовсім інший рівень роботи. Ми залучаємо територіальні громади, ми залучаємо громадські організації, підрозділи ДСНС, лісовиків і, звичайно, представників басейного управління річки Тиси. Основна мета Міжнародного дня Дунаю – привернути увагу до забруднення річки та вирішення цієї проблеми. Адже щороку, згідно з даними ООН, вона виносить в Чорне море понад 200 тисяч тонн нафтопродуктів, 12 тисяч тонн цинку та 80 тонн ртуті. У свою чергу непотреб потрапляє в Дунай з річок, що в нього впадають, включаючи і Закарпатське. Будемо займатися заторами на Латориці. Їх є 5 заторів. Це складні затори, тому що річка Латориця вона широка і надзвичайно важко там працювати. Але зараз ми вже маємо план, ми вже маємо чіткий графік. І я думаю, що найближчий час річка Латориця також буде розчищена від заторів. Саме такими акціями ми можемо розчистити і зберегти нашу природу. Такі масштабні екоакції в басейнах закарпатських річок сприяють збереженню та раціональному використанню водних ресурсів. Проводитимуть регулярно не тільки у День Дунаю.